Сьогодні ми з вами вирушимо в похід Лікійською стежкою, а перед тим прогуляємось вулицями Старої Анталії. Разом з чудовою компанією відкриємо мальовничі краєвиди, будемо купатися в Лазурному морі, відвідаємо місто Привід, подолаємо пішки близько 45 кілометрів та назбираємо купу позитивних емоцій та приємних спогадів. Подолав паромну переправу до Румунії, ми сіли на літак і прибули до Туреччини. Тобі подобається? Так. Що тільки дуже жарко. Якісь подобрівки. Анталія була заснована в 159 році до нашої ери грецьким царем Атталом, тому назва міста походить від грецького Атталія. Місто перебувало під владою Риму, Візантії та Османів. Анталія – великий і популярний курорт на березі Середземного моря. Наша гід Яна показала нам, де є найкраща пахлава, сік, рахат-лукум і все це за приємними цінами. Це є місто Базар, де можна знайти все, що завгодно. Прогулянка вечірнім містом обов'язково у програмі, бо то є особливий турецький колорит. Що ти кажеш, Юрчик? Швидше ти не встигаєш. Площа в парку Каралі Оглу нам дуже нагадала пам'ятник невідомому матросу в Одеському парку Шевченка. Hello. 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 Ми з Юрчиком сьогодні вирішили провести години спеки. Де, Юра? Ви в музеї Анталії. До речі, відгуки просто шикарні про цей музей. Не тільки від Гугла, але і від тих, хто тут бував. Тож, як ти руками зробив? От фореї, тут прямо 2500 років до нашої ери. І функотел. Це щоб кормити, годувати магазин. Цей музей суто для любителів історії. А нам особливо цікаві були найдревніші предмети віком біля 4000 років, захоронення в амфорах. Інтерактивні експонати особливо цікаві для дітей. Хотілося б їх побільше тут.
Наступного дня ми вирушили на стартову локацію нашого походу. Діти на допомозі, так? Не Стали. діти, а дід. Дід. Наші річки тут відпочивають. Чи то ми від них відпочиваємо? Їздити на гору вийшло, Ні. але ми не сумуємо, так? Да? Але вон літав. Пішли. Олюденіс з турецької дослівно перекладається як «мертве море». Це курортне селище, розташоване на середземноморському узбережжі Туреччини. Містечко з 3 боків оточене горами, найвищий з яких Баба-Дах, Батько-гора, де знаходиться старт всіх параглайдерів. Табір пішов у небо. Ось така перша частинка нашого походу. Так, Юра? Перед основним походом Лікійською стежкою в нас була вечірня прогулянка-розминочка до міста привіда Каякьой. Дупе. Сьогодні у нас програма на вигулятися. Важкувато, але йдемо. Краєвиди дуже цікаві і красиві. Йдемо до загубленого міста Каякьой. Каякьой – це закинуте грецьке поселення, яке мало назву Лівісі. Місто було багатим. У поселенні було понад 400 будинків, 2 великі православні церкви, багато крамниць, школи. Після греко-турецької війни поселення виявилося покинутим внаслідок геноциду та депортації грецького населення. Вже більше 100 років тут не живуть люди. Між напіврозваленими будинками сьогодні гуляє тільки вітер, ящерки та туристи. Ходити тут було цікаво і моторошно. О, там хтось співав. Тут був храм. Колись тут звучав дитячий сміх, вуличками ходили люди. А тепер це мертве місто, примара, музей під відкритим небом. Ні, тобі там краще все видно буде. Юрчик, привіт. У нас ще сафарі нічне, да? Такий в нас гарненький кемп. Наша перша ночівля в наметах в кемпінгу неподалік Олюденіза. Різні кольори. Велика територія, гарні тераси для наметів, розетки, вай-фай, гарячий душ та смачна вечеря від наших гідів Яни і Маші. Ну, ось ми вже в кемпінгу. Да, Юрчик? Hello. Так. Hello. Там у нас буде наш будиночок на ніч. Треба на ніч закривати все, тому що хтось може заповзти скалопендри, скорпіони. Ще хтось. Да, хто ти скажеш? Скалопендри, скорпіони, да? Змії, Ні, дикобрази. Да, ні. Да, да. Ні, тут вони не залезуть. Лікіайолу. Лікіан Вей. Да, Юрчик? Що? Лікіан Вей. Лікійська стежка. А, да. Мабуть. Ось ні. Ну, старт. Я не в курсі. Ну що, Юрчик? Почахали, да? Лікійська стежка – це промаркований туристичний маршрут на півдні Туреччини. Назва стежки походить від історичного регіону Лікія, провінції Римської імперії. А сама назва Лікія походить від імені народу лікійців. В
цій місцевості народився та служив єпископ Мирський Миколай, якого ми знаємо як Миколай Чудотворець, Святий Миколай. Тут також зупинявся в своїх подорожах апостол Ісуса Христа Павел. Загальна протяжність маршруту – 540 кілометрів. Наша частина – це Західна Лікійська стежка. Вона проходить вздовж Середземного моря, то вдираючись в гори, то спускаючись до узбережжя. Основа маршруту – це стежки мулів, гірські тропи, сільські дороги і навіть фрагменти античних доріг. Стежка дуже мальовнича та різноманітна. Попід скелями, понад заливами, серед лісів. Кожні 100-200 метрів відкриваються все нові й нові цікаві ракурси. Дорогою зустрічаємо багато оглядових майданчиків, де відпочиваємо та робимо фоточки. Юрчик завжди біжить попереду, легкий та невтомний. Наздогнати неможливо. Раз за разом гукаю його, щоб перевірити, чи не загубився. Підіймаємося все вище й вище вгори. Повітря тут наповнене неймовірним медовим ароматом квітів, пряних трав, смолистої сосни. Дихаєш на повні груди і п'янко кружиться голова. Вони ж турки, вони також цей П не вимовляють, так? У них юмушак Г не вимовляється. Та Г, яка з хвостиком зверху, вона не читається. І по факту це не бабадах, а бабада. Ну, якщо вже так. А Юрчик в нас вже знайшов схованку. Да? Тут можна що збудувати? Халабуду, убіжище, укриття. Да? Що ти тут знайшов? Тут листочки, Листочки. дуже м'які, такі гладенькі. Якісь листочки сухенькі, холоденькі. Англійською, фу. А оце Міг. Як. дуже колючий, дуже... Не дуже, вот. Дуб гостролисний, якийсь скельний, Дивіться. просто колючки. Бум, Ну, беру. Юрчик їх бере, але вони дуже колючі. Під час Гороховськ. Вони під час карантину там щось сіли, санітарій почав траву турити в прямому етері, в інстаграмі. Привіт. Це Easy Peasy Lemon Squeezy прогулочка. Юрчик просто молодець. Він завжди йде попереду, я їм дуже пишаюся. Восени на маршруті погано з водою. Ми зустріли лише 2 струмочка, з яких можна пити. Тому всю питну воду несемо із собою. Це не така уж і холодна, якщо пити. Ага, tamam. Problem yok. İyisin. İyisin. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Teşekkürler. Ми чекаємо на наш обід. Юрчик, ти що замовив на обід? Hayır ya, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Суп. Та ні, як суп? Чорбузи, я не знаю. Чорба, да? Так, це суп. Тому я сказав суп. Цікаво, що зелень із медом.
Нависає над нами. Ось зараз проходимо платановий ліс. У нас в місті садять платани, а тут от вони в дикій природі. Сосна, скелі і от такі. Гори, гори. Ой, Ну ему. Спускаємось через оливкову. Оливковий гай, можна так сказати. Дуже це все нагадує Чорногорію. Перший день набір висоти був близько 500 метрів та 15 кілометрів ходу. А на ночівлю ми прийшли на тераси над долиною метеликів. Тут також є гарячий душ, туалет, а на вечерю грибна юшка. До речі, в Туреччині вона смакує не гірше, ніж в Карпатах. Видишь, как она классная? Она жарится. А тут ми вирушаємо в наш наступний похідний день. Десь буде трошки зохінгу, хайдохінгу, але йдемо з вірою у власні сили. Такий оглядовий майданчик. Юрчик, ну як тобі? Краєвид? А? Що? А ну ще раз. Ага. Стримана чоловіча емоція. Квіточка от знайшла в горах такий безвременник. Не пам'ятаю українську назву. От такий класно. Отак вже у нас приближає, ми там такими пікселями, кажуть, це ж ми. Кажу, це ми. Папа лежит на диване и думает, вот дуры. Я лучше на диванчике полежу. Turkish people near us were in We're talking all night. They not were very noisy at the At night. night. The whole night. Yes? Yes. Very noisy. Turkish people is this Turkish people is not good. Not They were having rest also, like us. We were tired, they were not. we're not was the noise. Долина метеликів розташована в мальовничій бухті, оточеній високими скелями. Вона знімає. Своєю назвою вона зобов'язана тигровому метелику, що мешкає тут. Можливо, метеликів можна побачити навесні, але кажуть, що не так вже їх і багато. Але ж яка гарна назва! Ну, тут з кожним новим поверхом відкриваються краєвиди все більш гарніші. Ну, вони всі гарні, але ну, такий розмах, така краса, Боже, да? Да. Пам'ятаю, вчора, не знаю, чи це так, але вчора ми, здається, були на цій горі, Да, так? да, І от я бачив вон той острів. да, це так і Ото ось було. цьому Да. і вон. А Тобто, сьогодні ми от вже на цей цій найбільший, горі. потім поменше, і вон самий маленький. Да, це так. Юрчик переймається, що він останній, да? Бо він завжди попереду. Ну, але зато я познімала всіх. Ні, я
краєвиди зникають, заходимо у ліс. Дуб скальний. А я згадала, як в «Хобіті» він жолудь взяв із дубу свого рідного. Ну, це не наш рідний дуб, але один дубочок все ж таки я візьму додому на пам'ять. Так, ці всі краєвиди, це все гарно, але ради них треба попотіти. Бо спека і ось такі підйоми наверх. Це трындець. Важко, все мокре, ну, але треба дійти, що ще залишається. Ну, ти ж не випльоскуй же ж, ну. На бутилку іншу. Самі найдобріші в світі дівчата. Це вже видно наш пляжик, до якого нам ще челяпати, але вже видно сіль і вже наверх, вже йдемо вниз. Нарешті ми в кемпінгу. Тут у нас є магічні чарівні слова душ, WC, shower, да? І можна відпочити, почилити. Можна купити холодненьку газовану водичку. Да, Юра? І можна лягти в гамачок. Отак от підкладати кайфово. Прикладати як кайфово. Отак, підкладаємо. А до щочки? Нарешті можна відпочити. І ми зараз чекаємо наші рюкзачки, там наші купальники і підемо куди? Нарешті на море! Щас. Трішки себе зніму. Тут я трохи вжохана, але ми дійшли. Було важко, дуже важко. І спека, жара просто пече. На підйомі важко, але ми зараз вже в кемпі і можна купити холодненьку водичку. Вон Юрчик чилив, а навіть тепер я знімала, а тепер я буду. Сьогодні відпочиваємо та залишаємось на ночівлю в селищі Кабак. Тут чудовий пляж та крутий кемпінг з дерев'яними мостами для наметів, гамаками, місцями для відпочинку та всіма зручностями. Знайшов отакий от камушок. Юрчик все намагається. Що на вечерю дають? Борщ. Їжу. Йой, Йой! Боже, борщ наварила? Маш, чуєш? Це просто... Це борщ. Виходить, що так, якби тут клієнт завжди правий. Рубали, тушкували, оказується, що борщ Та все готували. супер. Або стратегія. Ложку заберіть. Ні, ну сюди дякуємо за комплімент, звісно.
Ви, мабуть, помітили, що весь час ми йдемо з маленькими рюкзачками. Знов сьогодні. А все тому, що в цьому поході є опція для лінивих. Наші великі рюкзаки нам кожен день привозили на наступну точку ночівлі. А ось сьогодні топаємо по всім правилам гірського туризму. Нічого. Ось така підшкелює. У нас зупиночка. Юрчик, як тобі з рюкзачком? Нормально. Нормально? Майже так же, як Молодець. трошки важче. Катя рекламує кросівки, мабуть, чи є. Так. Оліни, Ірини. Через годи переходимо. Дивіться, один піднявся, тоді починає підійматися другий, добре? Ага, доверху, так? Так, доверху. Юрчик, чекай, спочатку Яна підніметься, Ті, потім хто ти. лізуть з рюкзаками, будь ласка, корпус трошечки вперед нахиляєте. Я вже казала, що стежка тут дуже різноманітна. Ось такі круті підйоми, несподівані повороти, скелясті вузенькі переходи або широкі затяжні спуски. Іти цікаво та зовсім не нудно. Краса на кожному кроці. Тільки встигай голову піднімати та дивитись. А, привіт. Hello. Тут реально оглядовий. Сьогодні переходимо до найчарівнішого місця, де я колись бувала – Paradise Beach. Краса, що неможливо не фотити, не знімати. І ми спускаємося до того неймовірно бірюзового лазурного пляжику. Останній ривок наверх, ще вниз. І от наш жаданий пляж. Paradise Beach. Обережно, обережно. Бо тут теж такий спуск. Ось такий пляж. Нікого нема. Ну, може, пару людей. Бо сюди тільки на катері можна дістатися. Долина Веж. Долина Веж. Цей красунчик. Ми зробили зірком. Ниряй! Та ниряй же! Ниряй, кажу! Бірюзова водичка і ці краєвиди, ці гори навкруги. Це неможливо. Клас, супер! Супер класно! В окулярах добре, да? Да. Очі не пече. Середземне море просто кайф. Клас. Так. О, Йочик поплив. Безвідповідальна мама загнала Юрка на обрив фототься, да? І відео знімати, да? Ми трошки сьогодні пішли на розвідку літати. Так, це не підход до того. Ну чого? Ні, знаєш. Ну, але ж гарно. Це наш останній кемп. Ми стоїмо прямо
над морем. Ось така. Ми щиро вдячні за організацію цього незабутнього відпочинку компанії «Мама, я в горах» та нашим чудовим гідам Яні і Маші. Посилання в описі.